Шановні кропивничани, гості нашого міста, моє звернення до вас зумовлене ситуацією, пов'язаною з коронавірусом. Епідемічна обстановка в місті спокійна і контрольована. В лікарнях наразі немає інфікованих хворих. З метою запобігання поширенню інфекції спеціальною комісією з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міської ради до вже прийнятих запобіжних заходів додається низка наступних. Із 0 годин завтрашнього дня 17 березня в місті Кропивницькому наполегливо рекомендуємо припинити роботу всіх промислових торгівельних мереж, магазинів, МАФів, а також всіх закладів громадського харчування. Працюють лише продуктові магазини та аптечні заклади. На ринках також працюють лише продуктові секції та торгівельні ряди за умови дотримання усіх вимог санітарної безпеки та наявності дозволів відповідних контролюючих органів. Наполягаємо усі розважальні заклади, кінотеатри, спортивні клуби мають бути зачиненими. Настійливо звертаємося до керівників абонентських служб Дніпро-Кіровоград, Кіровоградгазу, Нафтогазу, Обленерго, Теплоенергетик, а також до керівників комунальних служб, управляючих компаній обмежити прийом громадян, а комунальні платежі пропонувати здійснювати в онлайн-режимі. Разом із тим, всі комунальні служби зобов'язані організувати повноцінну роботу всіх ремонтних бригад. Аварійно-диспетчерська служба 1580 працює цілодобово. Окрема вимога до керівників продуктових торгівельних закладів – встановити в розрахункових зонах торгівельних закладів розмежувальні запобіжні лінії між споживачами на відстані 1 метра. Керівники адміністративних установ, офісів, приватних фірм та організацій можуть організувати роботу своїх колективів у режимі відповідальних чергових. Міська рада міста Кропивницького знову настійливо звертається до містян похилого віку без особливої потреби відмовитися від поїздок громадським транспортом, не відвідувати велелюдні місця, обмежити спілкування в місцях великого скупчення людей. В разі виникнення захворювання рекомендуємо спілкуватися з сімейними лікарями, систематично дотримуватись санітарних вимог, часто мити руки, провітрювати приміщення, вимірювати температуру, користуватись дезінфікуючими засобами. Також просимо батьків категорично обмежити спілкування дітей з однолітками на вулиці. Краще бути вдома. Дорогі земляки, ми переконані, що ви з розумінням поставитесь до наших рекомендацій, аби всією громадою запобігти поширенню вірусу в нашому місті. Наголошуємо, що стан дотримання протиепідемічних вимог в місті жорстко перевірятиметься відповідальними контролюючими службами та працівниками поліції. Про будь-яке порушення просимо інформувати гарячу лінію міського голови. Зберігаємо спокій і чітко виконуємо поради лікарів.